Без свідомості на штучній вентиляції легень. У лікарні Мечникова борються за життя чоловіка, якого збила автівка на Калинові. Нагадаємо, масштабна аварія з 6 постраждалими сталася ввечері 12 вересня. 33-річний водій Мерседесу врізався в Міцубіші, де були 35-річна жінка та двоє дітей. Далі легковик виїхав на зустрічну смугу і збив пішохода. Подробиці у Галини Ізмайлової. Мерседес врізався у Міцубісі, а потім продовжив рух. На великій швидкості збив на пішохідному переході чоловіка. Від удару авто він відлетів на кілька метрів. А легковик вискочив на тротуар і збив дорожній знак. Зупинив його тільки паркан поблизу житлового будинку. Від сильного удару у квартирі Михайла вибило шибки. Він черканув дерево, сніс ось ці дві стойки, одна влетіла сюди, кусок влетів, плюс тулом зацепив і йшов сюди в бок. П'яного водія Мерседесу затримали на місці. Він, на відміну від його пасажира, не постраждав. Був агресивний, намагався втекти, вони його затримали. Люди. Да, і другий був п'яний, його еле вели. В машині поліцейський сидів, плакав. Він наклонився туди. Його затримано в порядку статті 208, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 прим. 1. Тобто це порушення правил дорожнього руху особу, яка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. А зараз триває досудове слідство. Забій мозку, травми тазу, перелам гомілки та щелепи. Постраждалий 41-річний пішохід нині бореться за життя у лікарні Мечникова. Він досі не отямився. Стан пацієнта на ранок залишається важким. Пацієнт на штучній вентиляції легень, на медикаментозній седації, перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Зранку пацієнту проведено консиліум. Стан його з невеличкою позитивною динамікою. 35-річна водійка Міцубісі нині у 6-й лікарні. За кілька днів її планують виписати. Стан її середньої важкості, вона в свідомості. Ушкоджень, загрожуючих її життю, не виявлено. Вони їхали від батьків додому, їхали, да. Тобто ми в цей момент, я їхала їй навстречу, ми бачили, як ця машина неслась. І виїхала на встречку, я виділа в зеркало, і буквально через 10 хвилин мені вже позвонила сестра. У сестри переломані ребра, тобто сестра в лікарні, вона не може встати, вона на медикаментах. Дітей водійки Міцубісі, які були з нею у салоні авто, 8-річного та 2-річного хлопчиків, доправили до обласної дитячої лікарні. У одного дитина перелом ключиці, у другого дитина травмы мягких тканей. На данный момент состояние детей средней степени тяжести. В принципе, они особо не пострадали. Медики надали дітям допомогу та виписали додому. Галина Ізмайлова, Олександр Вирогоров, Опенюз, телеканал «Відкритий».